Хвостаті терапевти. У Чернівцях у кризовому центрі «Місто добра» собаки допомагають у лікуванні важкохворих дітей. Там проводять сеанси каністерапії. Разом зі спеціально навченими собаками маленькі пацієнти займаються різними активностями. Складають пазли, малюють, а головне – без умовлянь, приймають ліки та забувають про тривоги і жахи війни. Як усе відбувається, бачила наша кореспондентка Ольга Лучик. Восьмирічна Вероніка прийшла на своє третє заняття. Дівчинка раніше боялася собак, та нині вони її друзі. У нас було багато випадків, де таких, от, наприклад, коли діти закриті, коли починаєш з ними якусь роботу, вони зовсім не відкриваються. Певні психологічні травми. І тільки включається в роботу собака, діти забувають за ці внутрішні свої тривоги, вони переключаються, появляється посмішка. Вероніка з мамою мешкають у кризовому центрі «Місто добра» вже понад рік. Поряд із чотирилапами дівчинка забуває про всі страхи. Гарна, добра, красива. Даю в рендіком і радію. Трирічну Бренду називають собакою емоційної підтримки. Вона як такий лучик підтримки, вона постійно де потрібно. Трошки там, трошки там, трошки там. І от вона, пересуваючись по місту території, там когось підбадьорить, там з кимось пограється, там комусь лапу дасть, якби так позитивно підзаряджає людей. Для каністерапії тварини ретельно відбирають. Особливу увагу звертають на стресостійкість та реакцію на дітей. Які руки? Там. Там. Немає, ось тут так. У кризовому центрі «Місто добра» три десятки псів. У минулому їм теж довелося пережити тяжкі події. Коли ми це розпочинали, я сама не вірила, що може бути такий ефект, що собака, яка раніше сама пережила страх, насилля, чи побиття, чи війну, вона може так зцілитися, щоб потім допомагати дітям. Як тоненько вони відчувають кожну дитину. Собаки мають власний куток, у кожного своє спальне місце, іграшки. Собачка повинна бути достатньо нагодована, у собачки повинно бути своє місце, у собачки собачка повинна отримувати достатню кількість фізичних та ментальних навантажень. Школярі часто й самі навідуються до хвостатих друзів. Мар'яна з двома дітьми, сином і донькою, переїхала до міста добра з Хмельниччини. Каже, після спілкування з собаками діти змінюються. Любить дитина тваринок і вона прям дуже щаслива. Так, в неї є улюбленці тут свої. Вона приходить до них часто. І ще є хлопчик менший, він стоїть під воротами часто, всі до нього збігаються, на них дивиться, любується. Така підтримка необхідна і важкохворим дітям. Їх у закладі більше як 30. Є діти, які взагалі не можуть рухатися. І собака просто приходить, лягає, кладе голову на дитинку. І от разом з нею, чи це відчуття серця, як б'ється, чи це дихання, і навіть дитина заспокоюється. У нас діти з песиками ходять на уколи, на процедури, і їм не страшно. Кінологи переконують, пси-компаньйони здатні допомогти там, де пігулки впоратися не можуть. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».